Заявку на перемогу краматорський «Авангард» зробив уже зі старту матчу. На 9-й хвилині захисники Невини впоралися із навісом у власну штрафну. Верхову передачу замкнув Ковальов. Після пропущеного голу Нива перехопила ініціативу. Втім, до взяття воріт гостей у першому таймі не дійшло. Більше пощастило уже за 2 хвилини по перерві. Мельника збили у штрафній. Він же і реалізував 11-метровий удар. Нічийний рахунок тримався до 86-ї хвилини. Гущин розібрався із захистом Ниви та пробив повз Базилевича. 2-1 на користь «Авангарду». Зелено-жовті в четверте поспіль не знають перемог на рідному стадіоні. 3 очки їдуть у Краматорськ. Тщательно готувались к Ниві, как, в общем-то, к любому сопернику. В общем-то, мы неплохо знали возможности команды и игроков. Знали, что дома зритель активно гонит команду вперед. И, в общем-то, ко всем тактическим ходам мы готовились. Но поскольку пропустили гол, значит, что-то мы тоже не доработали. Відчувалась відсутність Григория Баранця сьогодні в центрі поля. Дуже повільно сьогодні працювали з м'ячем, дуже багато було браку. От. Я думаю, що життя продовжується, потрібно йти вперед. Я думаю, ті поразки, які сьогодні є, вони можуть, скоріш за все, стануть нам в пригоді, в якому сенсі, що команда зрозуміє, що кожен матч – це як останній бій. Тому що не кожен футболіст на 100% викладається на футбольному полі. Довести тренерові протилежне гравці Ниви матимуть можливість вже у суботу, 7 вересня, в матчі проти Буковини у Чернівцях.